Марія Турченяк працює в сімейній амбулаторії. Говорить, з перепустками краще стало їздити в маршрутці. Я працюю в лікарні, я знаю, що таке. Щоб не ходили, менше людей їздило, щоб менше було движення, отих пенсіонерів читати, що вони їздять. І катаються, їздять. А ми винуждені, бо я працюю при такій роботі читати. Теж боюся всього, у мене діти, внуки є. Звісно, важче було, бо маршрутки не ходили ж. Ну, зараз нам вже видали ті удостоверення, то нам вже беруть по удостоверенню. Я чула, що сьогодні останній день, а завтра за перепустками, тому що адміністрація не встигає зробити перепустки. Я вважаю, що це правильно. Якщо ми самі за себе не потурбуємося, ніхто за нас не потурбується. Я намагаюсь не виходити, я живу за містом, тому мені просто по необхідності. Я приїхала, а так я навіть, що є вдома, тим і обходжусь. Директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков говорить, 13 квітня – стартовий день, коли будуть пропускати як з перепусками, так і без них. Так як їх почали видавати в п'ятницю ввечері. І не всі підприємства змогли забезпечити ними своїх працівників. З вівторка, 14 квітня, в автобуси, маршрутки, тролейбуси, весь громадський транспорт міста Миколаєва будуть пропускати пасажирів тільки за наявності даної перепустки. Контролюватися буде з боку поліції наявність у людей перепусток. Штрафувати швидше за все будуть як водія, так і пасажирів. Якщо людині потрібна перепустка, а вона не потрапляє під категорію, яка позначена постановою Кабінету міністрів, значить повинна звернутися в управління соцзахисту. Якщо вони підпадають під категорію, якій необхідна ця перепустка для догляду за своїми родичами або у них є інші причини. Самі перепустки в собі включають таку важливу деталь, як QR-код. Цей QR-код, якщо прочитати, то він виведе на певну сторінку в інтернеті, і на цій сторінці зображено саме цю перепустку. І таким чином перевіряється валідність цієї перепустки. Тобто, якщо вона не справжня і QR-код не справжній, він виведе кудись в інше місце. Водії транспортних засобів громадського транспорту міста Миколаєва повинні будуть при вході в транспортний засіб вимагати пасажирів пред'явити цю відповідну спецперепустку. При собі громадяни, пасажири повинні будуть мати спецперепустку і посвідчення особи, перепустка без якого не є дійсною. Все вони пред'являють і тим самим підтверджують своє право на пересування у громадському транспорті. Оплату за проїзд ніхто не відміняє, перепустка не дає права безоплатного проїзду у громадському транспорті. Конкретних алгоритмів роботи патрульної поліції немає, так як кожна ситуація індивідуальна і будемо вже відштовхуватися від тієї ситуації, що склалася. Тобто поліція буде реагувати на кожен виклик, це однозначно. Будемо роз'яснювати громадянам положення Кабінету міністрів України щодо карантинних заходів, спілкуватися. Також сподіваємося на громадську свідомість та відповідальність. Інформацію на перепустку подало більше 100 тисяч людей. Роздруковано більше 80 тисяч документів, говорить Дмитро Канарський. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.